одна жіночка задумала благородну справу. Покликала своїх подруг до себе на каву. І не так-то їм хотілось тую каву пити, як хотілось жіночкам язик посолити. А про що ж то люблять говорити жінки наші? Ах, звичайно, та чим чужі чоловіки кращі? Чужий назве тебе ніжно, аж на серці щенне. Може, навіть трошки й брехне, але так приємно. А свій тебе обзиває, та ще й штовхне грубо. Ти корова недоєна, ти облізла шубо. Чужий прийде, поголений, наче хвіщ черв'ячний. А мій мене нашурує, як папір нуждачний. У чужого зуби чисті, аквафрешний ротик. А у свого, ніби в роті, живе здохлий котик. Або свій, як розується, як шкарпетки скине, то в радіусі 100 метрів усьо живе гине. З чужим їдеш на машині віддихати, засмагати, а своїм стачками на город орати. Чужий мені купить жіночі парфуми, а мій за 20 років мешти, той з гуми. Отак собі жіночки довго б говорили і своїх чоловіків, як судді судили. Але тут прийшов муж законний до хати. Ану, баби, марш із хати, досить кукотати. Та й кинули жіночки, побігли додому, та я скінчу гумореску на моменту цьому. Дякую.